Пару слов о нашем цветном пробеге. 2 июня, шестой год подряд. Наша организация, это общественная организация KM Running Club, организовывает пробег под названием Kyiv Color Run. Суть пробега в том, что любой здоровый человек может принять участие, пробежать, пройти дистанцию 3 или 6 километров вот, на протяжении и помочь детям из нашего благотворительного партнера. В этом году, как обычно, у нас 3 тонны красок холи. Суть пробега еще в том, что человек, пробегающий дистанцию, перед стартом мы выдаем краски холи, люди обсыпаются красками, это такая веселая традиция. Краски привезены из Индии, у нас на сегодня 6 основных цветов. Когда люди обсыпаются красками, у них меняется настроение на позитивное, и вот с этим настроением люди пробегают небольшую дистанцию. Дистанция очень условная, спортивной составляющей у нас нету. Мы ориентированы абсолютно на всех. Кто может поддержать, то может помочь в благотворительных целях. В этом году у нас достаточно большой стартовый пакет. Стартовый пакет – это подарки для участников пробега. В стартовый пакет входит номер, входит футболка, белая беговая футболка специальная от наших партнеров компании New Balance Украина. Входит вода, йогурт, красивые браслеты мы сделали в этот раз. Более подробно об этом расскажет Игорь. Вот, я еще остановлюсь немножко о детских забегах. В этом году у нас достаточно много детей. Мы ориентируемся на 500 человек. Детей мы разделили на три уровня. Первое – это самые младшие, до 6 лет. Они с родителями могут пробежать 200 метров. Тоже символическая дистанция. Дети постарше, до 8 лет, могут пробежать 400 метров. И старшие – уже самая большая дистанция – 800 метров. Вот, точно так же деткам мы выдаем краску, и на финише все дети получают памятные медали красивые. Конечно же, это также будет водичка, также будет йогурт. То есть дети тоже не останутся без внимания. После финиша всех участников ожидается хороший концерт. Нас поддерживают звезды эстрады, так скажем. Также у нас будет работать детская зона. Детям будет интересно. Вот, пробег проходит, как я сказал, шестой год. Мы это громадская организация, с 2014 года, уже шестой год подряд проводим это мероприятие. Более подробно о наших партнерах попрошу рассказать Игоря. Всем доброго дня. Хотілося б трошки більш детально пройтися взагалі по кольоровому пробігу Color Run. Тішимося від можливості проводити подію вже в шосте. І особливо радіємо тому, що кольоровий пробіг Color Run став уже такою традицією для міста Києва. І маємо змогу цю традицію нести і в інші міста України. І в цьому році, крім Києва, подія відбудеться ще у Львові 22 червня та Івано-Франківську 15 червня. Наша основна місія – це об'єднувати людей заради спорту і добрих справ. Ми віримо, що кольоровий пробіг Color Run, він здатний змінювати людей в позитивну, кращу сторону. Тобто ми переключаємо наших учасників з рутинного настрою, з сірих буднів на щось позитивне, викликаючи у них позитивні емоції, усмішки, і це не може не тішити насправді. В цьому році очікуємо, знову ж таки, велику кількість учасників. Цікавим є той факт, що чомусь завжди в останній момент учасники реєструються. Так, ось традиційно, так. Але ми сподіваємося, що не знаю, ну погода наче сприяє, тому думаємо, що все буде гаразд і будемо мати багато учасників, як і в минулому році. Станом на сьогодні маємо зареєстрованих близько 1500 учасників. Хотілося б цю цифру помножити на 2. Тому якщо ще хтось не встиг зареєструватися, будь ласка, це можна зробити у нас на офіційному сайті colorrun.com.ua. Як говорив Костя, реєстрація зараз відкрита, і зареєструватися можна в день проведення заходу.
Попередньо усі зареєстровані учасники будуть отримувати у нас свої стартові пакети. Видача стартових пакетів буде відбуватися з четверга в магазині New Balance, що знаходиться в центральному універматі на Хрещатику. Ось велику і щиру подяку висловлюємо нашим партнерам, які вже так само традиційно підтримують нас, і особливо хотілося подякувати тим партнерам, які доєдналися до нас в цьому році. Компанія New Balance Україна – офіційний спортивний партнер заходу. Компанія Turkish Airlines – наш авіапартнер, незмінний вже третій рік партнер, який підтримує нас, генеральний партнер заходу. Так, цього року знову до нас доєдналася компанія Citrus. Маємо підтримку компанії Caporol Україна, яка є офіційним кольоровим партнером Molokia, Bodo, La Roche-Posay. Компанія юридична Arzinger, яка надає нам якісну юридичну підтримку. Торгова мережа Фора і наш водний партнер, компанія Моршинська, не дасть в спеку всім, якби, та. Тому маємо партнерів, дуже тішимося тим, що нас щорічно підтримують. Також дуже вдячний за підтримку благодійному фонду «Ти не один», з яким ми, в принципі, співпрацюємо цього року вперше. Ми сподіваємося, що дійсно такого роду співпраця є, ну, не сподіваємося, ми впевнені, що такого роду співпраця є дуже важливою для здійснення, для досягнення здійснень дитячих мрій. І тут я би хотів слово передати Тетяні. Я просто хочу сказати, що ця дата, 2 червня, вона не випадково обрана дуже близько до Дня захисту дітей. І це також традиційно для київського кольорового пробігу, тому що ми щороку обираємо якийсь проект і обираємо співпрацювати з благодійним фондом або організацією, яка підтримує різні, скажімо так, категорії дітей, які потребують захисту або знаходяться на довготривалому лікуванні, або якісь мають потреби. І ми об'єднуємо людей для того, щоб зробити такий фандрайзинг. Тобто ми обираємо кілька шляхів, яким чином люди можуть, кожен з людей, хто прийде на кольоровий забіг, може долучитися до доброчинності. І взагалі кольоровий пробіг, він базується на 4 цінностях. Це краса, бо дійсно це красиве дійство, і всі люблять кольорові прекрасні фотографії, всі їх колекціонують. У деяких людей, хто в шосте, будуть, напевно, це вже шостий рік ці фотографії, що року це все прекрасніше, тому що прекрасні люди і кольорова фарба, і прекрасний день, всі потім згадують дуже довго, і весь день це повна така стрічка в Фейсбуці, суцільний кольоровий пробіг. Краса, потім здоров'я, не дивлячись на те, що у нас немає, як Костя сказав, скажімо так, моменту змагання за перше, друге, третє місце, все одно ми хочемо таким чином сказати, що дозвілля, воно має бути сімейним, цікавим, не обов'язково просто сидіти і їсти, наприклад, на пікніку весь день лежати. Можна об'єднатися разом, взяти своїх друзів, знайомих, колег і пробігти, пройти, не знаю, разом кілька кілометрів, але це вже буде і корисно, і добра справа одночасно. Третє, ми дуже віримо в індивідуальність кожної людини, тому ми якби висловлюємо це фаново, ми завжди заохочуємо і дітей, і дорослих приходити, відкласти свої турботи десь на задній план. Вони є в кожного. У нас в кожного є проблеми, можливо, якісь невирішені питання взагалі і в житті, і в країні, і таке інше. Але цей день ми присвячуємо сім'ї, дітям, і ми просто захочемо вдягати якісь такі веселі аксесуари, атрибути, щоб це було костюми. Ми завжди видаємо, даруємо призи, робимо такі creative awards, нагородження за, наприклад, найбільшу і найкостюмованішу команду, компанію, фірму, які люди, просто колеги об'єднуються і обирають якийсь образ собі, приходять. І це також вивільняє певну енергію позитивну і сприяє загальній атмосфері. І четверте, але це не значить, що це останнє, це саме доброчинність. І цього року, дійсно, як Ігор сказав, ми в партнерстві з благодійним фондом «Ти не один», ми
розвиваємо і ми всіляко підтримуємо ініціативу і проект «Здійсни мрію». І як дослідження показують, що 95% людей і дітей не вміють мріяти. Вони знають, що таке бажання, наприклад, я хочу собі смартфон і ще щось, але не в нашому сучасному світі, але не можуть сформулювати якусь велику мрію, можливо, яка поки що не є там досяжною, але взагалі мріяти важливо. І діти не вміють мріяти, тому що батьки забули, як мріяти, і позабували свої мрії. Тому ми би хотіли більше говорити про це і так не тільки говорити, але й зробити якусь справу. Саме тому кількома шляхами можливо долучитися і здійснити якусь велику мрію маленьких пацієнтів лікарень, які є підопічними благодійному фонду «Ти не один». І, можливо, це не буде багато-багато мрій, можливо, це буде кілька, але великих, прекрасних. І це є велика терапія, тому що коли маленька дитина перебуває довгий час на лікуванні від важкої хвороби і її мрія здійснюється, це такий заряд позитивних емоцій, який, можливо, навіть перелом, буває такі ситуації, коли переломлює хід хвороби, і ми дуже в це віримо. Якщо ми можемо об'єднатися кількома сотнями або тисячами людей і зробити щось для порятунку дитячого життя, це варто робити. І ми... Яким чином можна долучитися? По-перше, зареєструватися на кольоровий пробіг, і навіть якщо ти не біжиш, але ти просто приходиш і підтримуєш, ти все одно зможеш, наприклад, придбати, обміняти, скажімо так, на благодійний внесок якийсь сувенір на згадку про кольоровий пробіг, і це також зробити, так, свій внесок. Потім всі кошти від трьох дитячих забігів, від трьох дистанцій, вони 100% спрямовуються також на підтримку фонду і підтримку дитячих мрій, і взагалі ми дитячі забіги так і називаємо дистанції «Здійсни мрію». І третє, ми дуже вдячні командам з різних компаній, корпорацій, фірм, офісів, які виходять на в цей день разом з нами і біжать разом з нами, і це десятки-десятки людей, тому що, здається, 100 гривень з кожної реєстрації командної також спрямовується в цю нашу таку загальну суму, яку ми збираємо на реалізацію дитячих мрій. Ось. І тому ми дуже відкриті і ми дуже сподіваємося, що якомога більше людей долучиться до такої ініціативи. І тому що, по-перше, це красиво і здорово, а по-друге, це може реально врятувати чиєсь життя. Ось. І хочу сказати, що додати до Ігоря і до Кості те, що стартовий номер, він також дає право на участь у лотереї з призами, цінними призами від наших партнерів, і будь-який учасник кольорового пробігу може реально на цій події виграти квиток від генерального партнера Turkish Airlines в величезну кількість напрямків в Європі і полетіти з нашою такою кольоровою місією десь і відпочити, і розказати про те, як він виграв цей квиток. Крім цього, будуть ще дуже круті призи, тому це також, можливо, хтось почує, скаже, все, я хочу. Тому ми запрошуємо всіх. Кілька слів про маршрут, напевно, варто сказати. Ми стартуємо цього року вдруге. Уже на Троїцькій площі. Раніше пробіг проводився на Контрактовій площі. В минулому році ми перемістилися на Троїцьку площу. Да, ось. Люди, не їдьте на Контрактову. Так, ми залишаємося на Троїцькій площі. Площа велика, площа красива і дозволяє помістити туди велику кількість людей. Ось. Бігти будемо по вулиці Великій Васильківській в сторону лабораторного провулку, де буде розворот, і будемо бігти назад в зворотному напрямку до Троїцької площі. Ось. У нас будуть зіркові ведучі, об'єви. Зіркові ведучі, амбасадори кольорового пробігу «Колоран», незмінний ведучий вже 6 років, який нас підтримує, Анатолій Анатолійович. Цього року доєднується Саша Педан. Також буде багато зіркових гостей, тому дуже рекомендуємо прийти, якщо ви хочете отримати фото яскраві не тільки там з фарбами холі, а ще й з зірками, то, будь ласка, welcome. Ми маємо хорошу підтримку медійних особистостей і зірок шоу-бізнесу. Ну ось, здається, все. Здається, все. Кольоровий пробіг, він дає таке офіційне право прийти і там жбурнути фарби в свого боса, наприклад, в свою колегу, або, от, наприклад, зіркового гостя. Це такий фан, коли всі об'єднуються разом, і у нас є такий традиційний флешмоб, коли ми всі в двох кольорах, блакитний і жовтий, ми робимо такий великий прапор України, і зверху це все знімається, тому також дуже цікавий момент. І, ну, і решту вже побачите 2 червня. Дякуємо. А можна якось прийняти перший забіг і ось цей, що буде, ну,
кількість учасників збільшується? Звичайно. Так, в динаміці. Ну, дивіться, я би просто хотів трошки, якщо є можливість, більш детальніше пройтися. Ми починали проведення кольорового пробігу, дуже непростий для країни час, це був 2014 рік. Ми анонсували першу дату і змушені були через збиття нашого військового літака перенести подію ще на тиждень. І, ну, тобто, абсолютно не найкращий для проведення спортивно-розважальних заходів час, ми вирішили провести подію якраз в зв'язку з тим, що ми, ну, в мене була конкретна ситуація там з дитиною, коли дитина дивиться телевізор, бачить ті всі речі, які відбуваються, і стало просто дуже прикро і тривожно за наших дітей, в який час вони ростуть, що вони бачать. Тому хотілося робити якісь речі, які все-таки будуть викликати позитивні емоції. Ось, і нам вдалося, ми в 2014 році зібрали 800 учасників, незважаючи на те, що подію прийшлось перенести буквально там за тиждень до її проведення. Ось. І динаміка росту учасників і кількість їх збільшується, вона є дуже позитивною. Щороку ми маємо приріст там 25-30%. В цьому році, ну, насправді очікувалося більше якоїсь динаміки. Наразі ми йдемо там плюс-мінус нога в ногу з попередніми показниками. Ось, але віримо, що є ще цей час. Сьогодні понеділок, фактично маємо 6 днів для того, навіть 7, якщо враховуючи день заходу. Тому дуже сподіваємося, що люди все-таки згадають про нас, захочуть переключитися з того всього і провести весело і активно час з нами. І ще стартове містечко розпочне роботу о 8, а коли завершиться? Перший день. Орієнтовно перша-друга година. Тобто в нас немає якогось такого чіткого дедлайну, тому що взагалі, чесно кажучи, не хочеться розпускати учасників після отриманих таких бурних емоцій. І ми з кожним роком працюємо над тим, щоб чимось доповнити програму для того, щоб люди в хорошому настрої не покидали то місце. Ось, ну, сподіваюся, там година друга ми мали би закінчити. І ще Івано-Франківськ, 15 червня, а Львів? 22 червня, Львів, так. Дякую вам. Дякую. Якщо більше запитань немає, дякуємо. Гарного всім дня!